На вас сьогодні чекає багато готових робіт, досить цікавих, як звісно, на мій смак, та трохи покупок. Привіт, мене звати Марина, якщо ви досі зі мною не знайомі. Ви на каналі Калейдоскоп В'язання, та давайте розпочинати одразу, напевно, із покупок. У мене тут невеличка закупка дропсу. Я наразі намагаюся взагалі не купляти пряжу, але, на жаль, це не завжди вдається. Наразі я отримала замовлення. Зараз вам покажу. Така невеличка, повна коробка, тут більше кілограму пряжі. Я наразі отримала замовлення на чоловічий светр, тому в мене з'явився кілограм різне. Ось такому гарному. Вона не така яскрава, як ви зараз бачите. Буду вам пробувати робити під зйомку, але це такий королівський синій колір. Досить яскравий, але трошечки, ось зараз він краще вам видний. Тож це колір 07. Партія 44755, і в мене, в принципі, вся коробка цієї пряжі, тут цілий кілограм. Буду робити чоловічого светра. Чоловіче в'язання мені ще робити не доводилося, тому це буде цікаво, буду ділитися з вами процесом. Тим паче, що це буде зіпер, і буду я його робити без опису, скоріш за все, буду робити я його самостійно, за самостійними розрахунками. Зараз, взагалі, у дропсу знову їх альпакапаті, але... Не знаю, чогось я з альпаки вирішила взяти лише два моточки норду, такого дуже гарного цегляного кольору на шкарпетки. Але мені дуже подобається поєднання цієї пряжі, цих кольорів. Не знаю, чи стала б я поєднувати саме цю пряжу в одному виробі, але кольори разом виглядають досить прикольно. Тож, колись я до неї доберусь і з'яжу собі шкарпетки. Мені дуже сподобався норд у роботі. Мені дуже сподобався норд у носці, саме у шкарпетках, більше я його ніяк не пробувала. І це в мене колір 11, партія 481-576. І в мене ще є один артикул у цій коробці. Хочу вам нагадати, хто не пам'ятає, показати, якщо ви не бачили. В мене є така величезна бобіна букле. Я вирішила наразі з неї собі робити бомбер. Але мені потрібна якась пряжа на обробку. Тому я замовила собі 4 моточки такого Baby Merino. В принципі, в поєднанні воно повинно бути гарне. Я чогось очікувала, що цей Baby Merino буде трошечки світлішим, але, в принципі, непогано. Тобто, я планую цей Baby Merino пускати на резинки, на комір, на планки. Може, і корт якийсь робити. Я ще не знаю, яка саме це буде модель. Але, ну, буде ось таке поєднання, досить базове. Сподіваюся, в нас ще потепліше, в нас зараз плюс 7. Тож сподіваюся, в нас ще потепліше, щоб я мала змогу все ж таки носити цей бомбер цього сезону в якості верхнього одягу. Якщо я його зв'яжу цього сезону, звісно, хоча тут, напевно, ця пряжа буде десь на 7 спицях в'язатися. Обробка, звісно, на тонших. Тож, це в мене 17 номер, партія 461-14. В принципі, це всі мої покупки, їх багато по обсягу, але тут всього лише 3 різних артикула, і то синя пряжа, вона, ну, не моя. Так, буду з нею, звісно, в'язати виріб, буду ділитися, але пряжа не моя. Тому можна сказати, що, власне кажучи, просто запаси моєї пряжі поповнилися не набагато. Я буду далі продовжувати вив'язувати те, що я маю. І, звісно, на цьому вже давайте переходити до готових робіт, бо, по-перше, ви наразі на мені можете бачити Лулу Сліпову від Petite Knit. І це пряжа, яку я купляла з рук разом із цією величезною бобіною буклі. Це якась Олімпія. Я вам наразі залишу фотографію тієї інформації, яка була на конусі. Якщо чесно, я не розумію, як її розшифровувати. Якщо ви знайомі з цим артикулом і знаєте хоча б його склад, я буду дуже вдячна, якщо ви мені про то напишете в коментарях. Тож, зараз стану, покажу вам. Дуже класна модель. Я після того, як розробила самостійно кілька моделей, які ви зараз побачите, вирішила, що я хочу щось пов'язати по описам, щоб, знаєте, максимально розслабитися і не думати, і описи Petite Knit, вони не завжди зрозумілі та лаконічні, тому я давно, в принципі, хотіла зв'язати собі цю жилетку. В мене була пряжа, в мене там, ну, буквально, може, ось такий малесенький клубочок залишився. В'язала я її в 2 нитки, тож, як я кажу, ви мали змогу побачити фотографію
тієї інформації, що є на конусі, я не розумію ні який там метраж, ні який там склад. Але це щось пухнасте, це щось натуральне. Вона має такий меланжевий ефект. Після того, як я її випрала милом від Валерії з оливковою олією, вона взагалі стала м'якусенькою, бо коли я в'язала в дві нитки, полотно в процесі роботи було досить цупке. Я переживала, щоб воно буде стояти колом, але мило з оливковою олією та ланоліном, вона зробила свою справу. Тому вона зараз максимально м'яка. Мені дуже подобаються ці планки. Вони робляться подвійним в'язанням, порожнистою резинкою. Не з першого разу я зрозуміла, як їх робити, бо я зазвичай працюю просто по текстовому опису. По текстовому опису не дуже це було зрозуміло, але після того, як я подивилася відео на сайті PetiteKnit, в принципі, проблем ніяких не було. І ці планки, вони, напевно, найкращі з тих, що я колись в'язала, бо вони дуже охайний мають вигляд. Дуже мені подобається ця така глибока пройма, як вона зроблена. Я тепер думаю про те, щоб зробити ще своїй дитині подібний жилет. У PetiteKnit є опис дитячого Лулу Сліпове. А єдина відмінність в мене в тому, що я не робила такий високий комір, як у PetiteKnit. Я не дуже їх люблю, якщо тут немає застібки, коли вона просто прилягає до шиї. Мені незручно, тому я тут прив'язала, здається, лише 6 рядів резинки і один на один. І закрила його, ну, звичайним італійським закриттям. Тож, на опис посилання я не залишу. Буду вдячна, якщо ви мені підкажете все ж таки склад цієї пряжі, якщо ви з цим артикулом вже знайомі. Дуже задоволена описом. Як завжди, у Петітні все зрозуміло лаконічно. І це в мене такий був відпочиваючий процес, який я досить швидко зв'язала. Напевно, найдовше, що тут в'яжеться, це якраз такі оці планки, бо все полотно вив'язувалося в мене на спицях 4,5, якщо я правильно пам'ятаю. Так, 4,5, резинки на спицях 3,5. І планки в'язалися порожнистою резинкою на спицях 2,5. Це такий, як сказала Іринка з каналу Ірена Ма, дуже медитативний процес, то так воно і є, незважаючи на те, що вони досить короткі, тобто вони по висоті незначні по розміру, в'язалися вони, ну, майже так само по часу я їх в'язала, як і основне полотно насправді. Але результатом я дуже задоволена. Давайте переходити далі. Буду йти, напевно, в зворотньому порядку того, що я в'язала, і це знову ж таки не мій виріб, це опис із книги Хітоміщіда. Ось такий мережевий камірець. Побачила я його у Марічки Реви, згадала, що в мене ж теж є ця книга, і просто за вечір собі його зв'язала. Бачите, навіть і так. На цей жилет зверху. Мені подобається, як він виглядає. Взагалі його просто планую носити або з футболкою чорною, або з чорним лонгслівом. Але навіть так на жилет мені подобається. Нема ще в мене тут гузика, бо я його ще не придбала. В мене завжди якась проблема з тим, щоб підібрати гудзики, які мене задовольняли би в виробі. Але такий, знаєте, дуже відпочиваючий проєкт. Я його в'язала із джинсу або бебі-катону від Ярнат. Скоріше за все, це бебі-катон був. Не Ярнат. Газал бебі-катон, але вони однакові за товщиною, однакові за характеристиками. Там 50% бавовни, 50% акрилу. І дуже гарно ці ажури вкладаються на цій пряжі. Ось такий камірець. У книзі ще є, якщо брати не опис, а безпосередньо схеми для круглих пакеток, для комірців, там ще є декілька варіантів, можна поекспериментувати, щось робити. Але я не впевнена, чи мені потрібно так багато комірців. Мені просто було цікаво його зв'язати. І, ну, досить милий він має вигляд. Думаю, що і дитина моя може в мене його позичати інколи, тим паче, що вона зараз пішла вже до школи, і я думаю, що буде гарно і його носити. В нього один розмір, і він теж підходить. А далі тут будете бачити фотографії цього, я б це назвала все ж таки бралет або топ на мені. Я приймала участь у тестуванні майстрині в інстаграмі Donating Bubble. В неї блог називається. Вона проживає в Німеччині, описаний англійською.
А мені просто таргет Google видав оголошення про набір до тестової групи, і мені дуже сподобалася сама модель. Тож, як ви можете бачити, тут вив'язані спицями чашки. Тож модель сама по собі така лаконічна, але дуже цікава з конструкційної точки зору. Може, я його зараз вдягну і повернуся до вас у ньому, щоб мати змогу краще про нього розповісти. Повертаюся до вас, тож ви можете побачити, що це по суті таке постє. Досить відверта модель, я би сказала. Я таке люблю носити. Чому головна родзинка? Це саме ці чашки, які вив'язані за допомогою вкорочених рядів. Це платний опис, я вам на нього залишу посилання. Не буду розкривати всі карти, всі секрети, але там дається повний гайд того, як посадити його на вашу фігуру, на ваші груди. Єдиний момент, в мене не дуже вдалий вибір пряжі. Я в'язала із стрічкової бавовни 100%, тому тут всі ці моменти із поворотними рядами, вони все ж таки видні. Наступного разу, якщо б я таке робила, я би, напевно, брала пряжу, як і рекомендує автор. Вона брала, здається, просто звичайну шкарпеткову пряжу. Може, ні, але це було щось вовняне. І на вовняній пряжі після ВТО не так сильно помітні всі розвороти, всі повороти. І сама чашка, вона така більш рівна, більш гладка виходить. Потім мені дуже подобається конструкція цих бретелей, як можете побачити. Вони теж так дуже цікаво оформлені, вив'язані вони порожнистою резинкою. На спицях 2 це теж був дуже довгий медитативний процес, щоб ви розуміли, я в'язала сам бюстьє швидше, ніж я зв'язала потім ці бретельки, бо ну, довго мені дається ця порожниста резинка, але результат з точки зору конструкції, з точки зору моделі і з точки зору того, як він на мені сидить, ну, я ним максимально задоволена. Я чудово розумію, що така модель, вона геть не для кожного, але якщо ви просто хочете навчитися чомусь новому в плані конструювання, в плані моделювання виробів, в'язаних спицями, я вам дуже рекомендую ознайомитися з цим описом. Бо, якщо чесно, він мене зацікавив саме тим, що я ніколи і приблизно такого не бачила. Він нестандартний, незвичайний, просто те, що роблять багато хто, і це нормально, якісь такі більш оверсайзові або по фігурі моделі, стандартні там футболки, стандартні топи, які не мають прям такої від'ємної свободи прилягання. Тож, так, це моя щира рекомендація, хоча б для того, щоб ознайомитися з чимось новим, зрозуміти трошечки краще принципи моделювання в'язаних спицями виробів, просто ознайомитися з цим описом. Я ним залишилася дуже задоволена. Далі. Із залишків пряжі. Якщо ви пам'ятаєте, я розпочинала позбуватися від маленьких дрібеньких клубочків пряжі, які в мене були. Вив'язую залишки в нуль. Було моє гасло, я продовжила це робити. В мене ще один проєкт наразі є на спицях, а це вже готова дитяча футболка. Тож тут в мене задум був такий: взяти всі рожеві кольори, які я маю в наявності, розбавити їх сірим кольором і зробити щось таке яскраве, кольорове для дитини. Мені подобається поєднання. Тут підійду поближче, ви можете бачити різні рожеві смужки, які розбавлені, розділені світло-сірою пряжею. І також я маю обробку на комірі, на низу, по низу виробу на рукавах та безпосередньо на тулубі. І ось такі ще декоративні тамбурним швом зроблені смужки, щоб якось зібрати все це докупи. В мене не було там ніякого конкретного плану по поєднанню кольорів, але мені здається, що цей темно-сірий, ага, він ще тут на погончику в мене є, що цей темно-сірий гарно збирає докупи все це рожеве різноманіття. Тож, як я її в'язала? Тут конструкція реглан-погон, але це не класичний погон, до якого ми звикли, коли ми вив'язуємо його поворотними рядами, допоки не поєднуємо все по колу. Тут я спочатку вив'язувала безпосередньо цей погончик. І від нього вже потім набирала петлі
і робила ескіз плеча вкороченими рядами. Мені тут не треба було робити класичний погон, бо для моєї дитини ескіз плеча був би тоді занадто різким. Я тут, здається, кожні три петлі розворот робила. І потім далі в'язала, роблячи додавання на комір. На спинці в мене немає ростку, тут просто так само цей погон. Єдине, що за рахунок того, що в мене тут смужки, якось вона не дуже гарно виходила, тому я тут робила цю обробку тамбурним швом. І звідси в мене виникла ідея далі вже продовжувати робити цю обробку як таке обрамлення по швах. Ну, насправді тут швів не було, бо рукави вив'язувалися разом. Це імітація атичного рукава, який вив'язується разом із тілом. І, в принципі, ось вся інструкція. Я тут взагалі ніяких не робила розрахунків. Я взяла готову футболку, яку носить моя донька. А з цією пряжею це теж тут мікс в мене Yarnart джинс, Gazal Baby Cotton, Gazal джинс. І, здається, Catania від Schachenmayr. Вони всі мають однакову щільність в'язання. І я вже, ну, чітко знаю, що в мене тут щільність 2,5. І тому я не роблю взагалі ніяких розрахунків. Я просто починаю. Зазвичай я починаю зі спинки, беру цю ширину, яка мені потрібна, на комір, і далі набираю, дов'язую до потрібної ширини спинки. Так само, коли додаю вже петлі на розширення по проймі, просто прикладаю до готового виробу. В процесі роботи я знаю, що ця пряжа після ВТО нікуди не дінеться, тобто в неї щільність залишиться така сама, як і при в'язці. Тому з такою пряжею, коли я вже її дуже гарно знаю і розумію, я взагалі не роблю ніяких розрахунків. Я просто прикладаю до готового фабричного виробу, який точно підходить мені або моїй дитині, і просто собі в'яжу. Це такий досить релаксовий процес, хоча все одно творчий. Тут треба трошечки відпарити низ. Низ я робила підгибом лицевою гладдю, бо робила резинку, мені не сподобалося. Намагалася закрити айкордом, мені не сподобалося. І на рукавах я так само робила цей підгиб лицевою гладдю, підпетльовувала потім його сюди. Комір зроблений резинкою один на один, теж припетльований. Все так гарненько сховано, заховано. А тут в мене була зміна кольору, була купа-купа ниток, які теж ховаються при цій кетлівці повністю всередину, і дуже охайно виходить, бачите, нічого ніде не видно. Ось така яскрава дитяча футболка із залишків. На моделі демонстрації не буде. Потім було в мене дуже цікаве замовлення. Як це було замовлення, то в мене його вже в наявності немає, але поки я розповідаю, ви матимете змогу побачити мої відео і фото замовниці, як воно виглядає. Тож мені написала подруга, чи можу я зв'язати для неї для фотосесії купальник в мушлі. Власне кажучи, я ніколи нічого подібного не в'язала, тому, звісно, я погодилася, бо мені було дуже цікаво. Вона мені кинула посилання на референс того, де вона його бачила. Ох, там цей ліф коштував щось біля 200 євро, не пам'ятаю я вже конкретно. Але це була брендова річ ручної роботи. І зараз просто поділюся з вами ходом своїх думок, як я це робила. Я попросила свою подругу дати мені бюстгальтер її розміру, бо її розмір, вона має розмір грудей більший, ніж я. Тобто, ну, на себе в процесі роботи я взагалі це ніяк не могла приміряти. Я попросила, якщо вона може це зробити, не дати мені бюстгальтер її розміру саме з твердою чашкою, щоб я могла прямо по ньому, як по формі, викладувати у процесі роботи цю мушлю, щоб формувати її, щоб вона в мене не була пласка, а одразу була по формі груди, щоб я не саджала їх на поролон. Тому було дуже важливо, щоб воно повністю було анатомічним і ніде не стирчало, тому що ви розумієте, як нижня білизна, вона повинна гарно сидіти по грудях. Тому я просто робила смужки
ці на мушлях, починаючи із центральної, і буквально кожні кілька стовпчиків перекладала до цієї чашки, до цього бюстгальтеру цю мушлю для того, щоб розуміти, як воно виходить, як воно формується, де мені треба трошечки збавляння робити, де мені навпаки треба розширяти полотно, як його обв'язувати. Дві чашки вийшли повністю однаковими, що є, звісно, дуже важливим, врешті-решт, та вони дуже гарно сіли на замовниці. І також вона попросила мене зв'язати шапочку. Ці шапочки були дуже трендовими цього літа. Їх багато хто в'язав. Тут в мене, звісно, не було вже ніяких складностей, я її просто зв'язала. А от над ліфом було дуже цікаво працювати. Я вже, коли його зробила, зрозуміла, що я хочу додати такий прозорий, трохи перламутровий бісер. Воно, врешті-решт, мало вигляд, ніби ця мушля, знаєте, тільки що винирнула з води, і ще такі дрібні крапельки води на ній переливаються. Дуже я задоволена цією роботою. Я її повністю в'язала із голови, незважаючи на те, що в мене був референс. Моя робота повністю відрізняється від того референсу за структурою в'язання, я би, напевно, сказала. Але зробити щось взагалі теж без розрахунків, не маючи якогось чіткого плану, як ти це будеш робити з технічної точки зору, і отримати, як на мене, такий гарний результат. Ну, для мене це дуже цікаво. Тепер, напевно, будемо переходити до найголовнішої роботи цього літа, мого гачкованого костюму. І зараз я теж, напевно, перевдягнуся, щоб показати вам його на собі і краще розповісти про нього. Тож побачимося за секунду. Тож це мій костюм, вибачте, спідницю я не вдягала, бо і так дуже холодно, але ви можете побачити, в мене є ось така спідниця з розрізом позаду, яка виконана як міні-спідниця таким суцільним полотном, і далі просто йде сітка, сітка і знизу невеличка декоративна обробка. І ось ця сорочка із квадратів. Все, власне кажучи, почалося саме із сорочки. Вона трошечки яскравіша, ніж в реальному житті. Ви зараз, вона в реальному житті така персикова, ви чогось її зараз бачите. Більш беже, я спробую так. Мені здається, трохи вона зараз більше схожа. Вона не бежева, вона персикова і спідниця теж персикова. Ви в попередньому моєму відео із в'язальними новинами могли бачити цю сорочку в процесі. Вона зроблена за описом Олени Погуляй. Її нік в інстаграмі sunvolley. Дуже мені подобається ця майстриня. Вона робить дійсно цікаві описи. Можливо, в неї їх не так багато, але вони всі унікальні. Вона має свій стиль, що дуже важливо, випускає описи виключно українською, не орієнтуючись на друзів з Казахстану та інших країн, якщо ви знаєте, про що я. Тож, я змінювала її опис трошечки під себе, бо мала геть інші пряжі. У мене в запасах було купа цього Ріко Essentials Crochet. Це бавовна, 50 грам 280 метрів. У Олени в описі геть інша пряжа, там, здається, щось типу ярн-арт джинсу по товщині. В неї там не ярна джинс, але по товщині вона явно товща за цю, тому я дов'язувала ряди квадратів не за схемою вже, так, щоб вони за розміром сходилися по опису, бо мені ж треба було врешті-решт робити по викриті, щоб ця сорочка виглядала так, як задумано. І поки я в'язала, в мене досі лишилося ще 8 чи 9 моточків цієї пряжі. Поки я в'язала, зрозуміла, що в мене дуже багато цієї пряжі, і треба ще щось додавати, ще щось в'язати. Тому в мене ще вийшла спідниця. У мене був такий план зробити ще собі спідницю Максі. Якщо ви підписані на мій інстаграм, ви могли буквально слідкувати за тим, як вона росла, бо я багато викладала фото в процесі. Тож рекомендую вам підписатися і на мій інстаграм, щоб бачити більше роботи, яких я роблю і в'яжу саме в процесі. Посилання буде в інфобоксі під відео. А ця спідниця – це вже 100% мій виріб, який я не в'язала за ніякими описами. Це були 100% мої розрахунки. Тож зараз вам трошечки про неї більше розповім. Спочатку я вив'язувала пасок. Тут в мене подвійне в'язання.
щоб можна було вставити туди резинку, бо вона така, ну, еластична, щоб просто не втрачати спідницю з себе. Скажу відверто, мої саме академічні знання, скажімо так, із конструювання одягу, оті самі, які з правильним зняттям мірок і з формулами, які вираховують щось, щоб потім зробити правильну витрійку, я їх маю лише у спідницях. Тобто я знаю базовий принцип побудови витрійки спідниці та потім як їх там міняти на різні моделі. І я намагалася цей принцип втілити і коли робила цю спідницю. Власне кажучи, коли ти в'яжеш, це все одно інше, ти тут навіть не дуже можеш по витрійці в'язати, бо коли це витачки, наприклад, то тоді тобі треба прямо об'ємну модель, об'ємну витрійку робити із паперу, щоб до неї прикладати. Але все ж таки витачки в мене тут є, не тільки бокові. Я окремо вираховувала бокові витачки. Бокова витачка це стегну. Окремо я вираховувала витачки по спинці. В мене тут були додавання. І окремо я ще вираховувала буквально на кілька сантиметрів. В мене тут вийшла витачка попереду, бо це в мене юбка, спідниця із заниженою талією. Тож там залишок цієї витачки, він геть маленький попереду йде. В мене тут є нав'язаний росток, тобто, бачите, є різниця у висоті поміж спинкою та передом, у спідницях, у в'язаних штанах. Вони теж ці ростки робляться, бо ми об'ємні. І якось так виходить, що позаду, по спинці, по сідницях ми є більш випуклими, ніж попереду. Це треба враховувати у різниці висоти переду та спинки і в низі в'язаному в тому числі. І вже коли я вив'язала спідницю свою на потрібну ширину, постійно її приміряла, дивилася, як вона на мені сидить. Було в мене кілька разів перев'язи, бо мене щось не влаштовувало. Тож, коли я вже побачила, що суцільне полотно мене влаштовує, воно закриває все, що можна закрити, виглядає досить так притомно, культурно, я перейшла на сіт. Прив'язала ще сітку по колу до того моменту, поки не вирішила, що все, я буду вже робити розріз по спинці посередині. Вибачте, розріз позаду спідниці посередині, і далі вже перейшла на поворотне в'язання. З урахуванням того, що я вже заздалегідь знала, що я буду робити розріз, я все в'язання по колу робила поворотними рядами. Тобто я не в'язала по спіралі, я в'язала один ряд в одну сторону, розвертала роботу, в'язала інший ряд в іншу сторону. Робила я це для того, щоб потім в мене не було різниці в текстурі полотна, оцій, коли в'язалася по колу, і оцій, коли я вже далі буду переходити на в'язання виключно поворотними рядами, бо я ж там відрізала нитку і переходила сюди на середину. Тому якщо ви так в'яжете, то це ж теж це враховуйте. Або коли ви в'яжете спицями, то різниці в принципі ніякої немає. Але в'язане полотно по колу та зворотніми рядами у гачку воно відрізняється своєю фактурою. І все, в принципі, дов'язала я до бажаної довжини. Тут в мене така сама обробка низу. Можете побачити, як і на сорочці, для того, щоб хоч якось їх, окрім кольору, поєднати мотивами. І вийшла в мене дуже гарна, дуже повітряна спідниця, яка, незважаючи на те, що це спідниця Максі, в будь-яку спеку чудово просто носиться. Я їх, звісно, вдягаю і окремо. Зараз вам додам фотографії того, як я їх носила. І, напевно, це одна з найулюбленіших саме спідниць мого літа. Сорочку я так часто не вдягала, бо вона все ж таки більш яскрава, більш акцентна. А ось спідницю з урахуванням того, що її можна просто комбінувати із футболками, я носила набагато частіше. І ще раз додам, бо спеція вона дуже зручна, незважаючи на те, що це така максі-спідниця, вона є досить прозорою, все одно показує ніжки. І гарно продувається, взагалі не парить. Мені здається, що така тоненька бавовна, вона є ідеальною для літнього в'язання. Це бавовна мерсеризована, вона не пілінгується, як не мерсеризована бавовна, коли, знаєте,
ти в'яжеш якийсь виріб, і поки ти його в'яжеш, він вже починає виглядати заношеним, бо бавовна починає мати ці маленькі закотиші. Мерсеризована бавовна такої проблеми немає, тим паче така тоненька. Полотно виглядає дуже делікатним. Чим менший розмір гачку, тим делікатніше виглядає полотно. І тим довше, звісно, нам над ним доведеться працювати. До речі, спідниця в мене вигналася дуже швидко, бо тут немає якогось складного візерунку. Тобто тут в мене стовпчики з одним накидом, а потім сітка. Там, де стовпчик з одним накидом, чергується із повітряною петлею. Над цією блузою, над цією рубашкою я працювала значно. Сорочкою, українською, правильно казати, сорочкою, вибачте. Тож над цією сорочкою я працювала значно довше, бо тут треба було вив'язати окремо кожен квадрат, сховати в ньому хвостики, заблокувати його. Потім ці квадрати поєднувалися, потім в мене йшла обробка. Обробка рукавів, комір, планки, обробка виробу по низу. І, звісно, треба було слідкувати за візерунком самого квадрату, щоб не зробити в ньому жодних помилок. Тому сорочка йшла нескладно, але довше, ніж ця спідниця. Хоча, ну, здавалося б, за об'ємом роботи, саме за розміром полотна, спідниця є значно більше. І ще я зараз хочу поділитися з вами одним процесом. У мене їх кілька наразі в роботі, але то ви їх потім побачите вже, напевно, в готових роботах, щоб була трошечки інтриги. Але процесом своїх останніх 2 днів я дуже сильно хочу поділитися. Якщо ви помітили, в мене трошечки змінився фон позаду мене. Тепер мій диван не бежевий, а сірий, бо мені треба було змінити диван, попередній просто зламався. Але так як я маю досить невелику кімнату, такий величезний сірий об'єкт в ній дуже сильно з'їдає простір, і я вирішила його, по-перше, освіжити, по-друге, трошечки знову ж таки візуально розширити простір, додавши до нього світлих акцентів. В мене лишилися подушки від попереднього дивану, такого він був кольору. І я вирішила зв'язати на них із залишків, не із залишків, із залежів свого акрилу, який я маю, ось такі чохли. Ось це знову ж таки зараз. Бачите, яке воно фактурне. За рахунок того, що це в'язання по колу, тут зараз ці кути, вони закручені, але, звісно, коли вже все буде готово, заблоковано, зібрано, натягнуто на подушці, то не буде цього ефекту. В'язала теж геть без розрахунків, не думаючи над візерунком, ні над чим. Коли ти в'яжеш такий квадрат, то в принципі просто береш і додаєш. Єдине, що мені треба було продумати ритм додавань. В мене тут між цими шишечками йде по 7 стовпчиків з накидом. І тут так само 7 стовпчиків з накидом. І тут в мене, ну, за планом, якщо йти, повинен був починатися наступний такий куточок, але його не було сенсу тут одну шишечку робити, тому його залишили вільним. Дуже мені подобається, як воно виглядає. Ось це, напевно, ідеальне використання акрилу, того, який я маю. Ну, ви подивіться, воно таке фактурне, воно таке гарне, воно має вигляд, ніби, ну, ще не має вигляд, ніби воно придбано десь в якомусь дорогому інтер'єрному магазині, але буде мати, коли я закінчу, і в мене ще одна така подушка є. Подушка. То буде я ще один такий чехол робити. Я ще не знаю, чи буду його робити зйомним, чи просто вже намертво його сюди посаджу. Напевно, таки зроблю зйомним, щоб можна було прати окремо. Але, ну, як воно виглядає, мені прям дуже подобається. Наразі телефон мені каже, що в мене скінчується місце, тому буду на сьогодні з вами прощатися. Пишіть, що вам сподобалося, чи чимось ви надихнулися. Чекаю на вас, як завжди, в коментарях та до нових зустрічей.